Час іде вперед, не запитуючи нас, як ми до цього ставимось. Час може лікувати і карати. Час здатен перевертати наші уявлення, про здавалося б давно відомо. Понад 70-річ ця тека була засекречена. Вона містить унікальні документи і матеріали про відомого українського літератора Миколу Григоровича Хвильового. Проте вона показує нам іншого, невідомого Хвильового. Це документи тотального стеження, організованого чекістами за одним з найвпливовіших українських інтелектуалів 1920-30-х років. Агентурні повідомлення, робочі зведення, спецповідомлення та багато інших секретних колись матеріалів містить ця тека. Понад 20 інформаторів пильнували за Хвильовим. Микола Хвильовий не просто розумна, а надзвичайно розумна людина. Він надзвичайно хитра і дипломатична людина. І якраз у цій надмірності його слабке місце. Хвильовий – цар і раб хитрощів. А чи не був він просто блазнем, якому час від часу дозволяли казати правду? Як відомо, наша боротьба почалася з того, що якийсь Енко вилаяв поему «Я». Наш друг Хвильовий дуже образився і пішов у контратаку. Спалахнула баталія. Чим вона закінчиться, поки що невідомо. Але, підсумовуючи, треба сказати, що з першої сутички переможцями вийшли ми. Проте просвітянська публіка страшенно нервується. Мовляв, парвеню і на тобі потрясає основи пролетарської літератури. Отже, треба нарешті розшифрувати цю таємну особу. Подивимось, що він тоді заспіває. На днях громадяни нашої республіки будуть читати таку афішу. Увага, увага, увага! Незабаром буде знято чорну маску з чемпіона полеміки Миколи Хвильового. Хід безплатний. Хоч знято буде, правда, і не по правилах циркової боротьби, бо, як відомо, машкару тоді знімають, коли супротивника вже положено на дві лопатки. Тут же маємо навпаки. Спочатку знімемо, а потім положимо. І примітка рукою Хвильового на афіші. Даремно турбуєтесь.
не положите і знявши. Попереду мене стелиться великий життєвий шлях. Він починається десь у минулих віках і шкутильгає осінньою елегією через шведські могили, через сорочинський ярмарок і далі аж до гофманівської фантастики. Його шлях розпочався у грудні 1893 року у місті Тростянець Охтирського повіту Харківської губернії в родині вчителя. Микола Хвильовий був старшим сином в родині Фітільових. Батько розлучився з дружиною, і він як старший мусив опікуватися молодшими своїми братами і сестрами. Однак Микола Хвильовий не перевав зв'язки зі своїм батьком. Батько у нього був мисливець. Він прищепив оцю любов до мисливства Миколі Хвильовому. З нещасливої родини він втік. Рано став у опозицію до всього. І от я бачу себе то робітником у Донбасі, то бродягою, босяком, що мандрує з горківськими типами у південних степах. Коли починається 1917 рік, я їду як член армійської ради в Ромян, Румунія, і там пришпилюю до грудей два банти – червоний і жовто-блакитний. Я хотів бути, так би мовити, українським більшовиком. З мене, звичайно, глузували. Багато хто ставав тоді комуністом, але вся трагедія от таких комуністів, як Микола Хвильовий, полягала у букві «У». Вони були українцями. От. Була навіть партія така УСДРП, яка в своїй програмі майже повторювала програму РСДРП. Але вся справа в тому, що буква «У» не збігалася з буквою «Р». Він як кандидат партії комуністів-боротьбистів вступив у цю партію. Ну, тут же ж був і Шумський, був, і Елан Блакитний. Чому пізніше Хвильовий, власне, зійшовся з Еланом Блакитним? Тому що партійні зв'язки в них були близькими. І Микола Хвильовий поділяв, власне, оці погляди. А погляди боротьбистів і погляди більшовиків-комуністів, власне, КПБУ, вони були близькими багато в чому. Хіба що там різнилися деякими моментами, бо боротьбисти були націонал-комуністами, а члени КПБУ не були такими. У 1921 році Хвильовий з'являється у Харкові. Тоді тут бігали ось такі трамваї. Ними користувався і Микола Хвильовий. Недаремно він згадує про них у своїх творах, особливо «Скрегіт гальм на поворотах». А трамвай його творчої долі розпочав свій рух у Харкові у 1921 році. Тут на вулиці Карла Ліпкнехта 11 знаходилась редакція газети «Вісті» у ЦВК. Редагував її тоді Василь Ілан Блакитний. Він і запросив Хвильового на роботу, друкував його вірші. У 1923 році вийшла друком перша збірка оповідань Миколи Хвильового. Ця енергетика того збурення, того революційного збудження національної енергії його
надзвичайно підкоряла, і він захопився нею. І ясна річ, його речі, ну, перша книжка «Сині етюди» і друга «Осінь» зразу ж поставила його в ряд найпередовіших українських письменників. Всі зрозуміли, що з його приходом в літературу, передусім як прозаїка, це приходить надзвичайно талановита, унікальна постать, з якою пов'язано взагалі оновлення української літератури. Йому потрібні були суперники. Суперники для словесного герцу. Один, два, ціла аудиторія. Лиш тоді він живе, розквітає. Раптова глибина, раптові близькі мислі, щедрі алмази думок і грайливість. Актуальність, діяльність, тривога – це його мова. М'ятеж – його спеціальність. Приблизно в ту пору було проведене анкетування серед українських літераторів, ну, зокрема, столичних, харківських. Тоді з приводу того, хто для них із нині сущих письменників є авторитетом, зірцем. І з величезним відривом в цьому анкетуванні переміг Микола Хвильовий. Вже 1923 року Хвильовий творить першу літературну групу під назвою «Урбіно». Про «Урбіно» знає лише обмежене коло таємничних. Все суспільство фактично було охоплене якимись містичними очікуваннями. Дуже поширена антропософія в Росії, як тепер виявляється, і в Україні. На мій погляд, вони відігравали позитивну роль. Я можу в Росії назвати таких, як Андрій Білий, в якійсь мірі пройшов через це Ходосевич, захоплювалася Маріна Цвітаєва, Волошина можна назвати у нас в Україні. І нарешті, більш головне, те, що відкрили Лесь Танюк і Неля Корнієнка. Виявляється, в 1919 році під білогвардійцями була група, так звана «Дев'ятка», куди входили люди, які потім стали на чолі українського ренесансу, як Павло Тичина, як Курбас, як Зеров, Михайло Семенко, Юхим Михайлів і інші. І до них примикав, як тепер виявляється, і Хвильовий. Він дуже добре знав антропософію. А Урбіно – це маленьке італійське містечко, яке було пов'язане з іменем Рафаеля. Отже, самою назвою Урбіно Хвильовий хотів підкреслити свій зв'язок з класичною традицією, з високими мистецькими взірцями. Ну от, власне, і в цьому полягала ідея. А з Урбіно потім було створено Вапліте. І ось новий крок, що підсилює впливи Хвильового. Упродовж 1925 року він створює два цикли памфлетів «Камо Грядеші» і «Думки проти течії». Він проти тих, хто за літературу про комуни й трактори. Проти тих, хто за літературу, яка освячена і потрібна лише партії. Письменник вирішив написати роман. Але про що писати? Про старі часи? Ні в якому разі. Треба писати про великі події наших днів. А хто робить події? Письменникові добре відомо. Події робить робітничо-селянська маса. Відомо навіть за чиїм проводом. За проводом комуністичної партії. Ця справа,
а її точна назва «Справа формуляр на Миколу Хвильового», не містить жодного документу, навіть натяку на те, що Хвильовий служив ЧК. Натомість тут є прицікаве свідчення про те, як Хвильовий ставився до свого вступу в партію. «Вступлення это», – це пише інформатор, – «було своєго рода сімейною драмою. Все близькие Хвильовому люди были страшно против этого вступления. Против него была и та особа, в которую был влюблен Хвильовой». Хвильовой тогда же пустил в обращение фразу, ставшую крылатой, и впоследствии с таким удовольствием подхваченную и распространенную. На эти вещи нужно смотреть проще. Просто партийность сейчас наиболее удобная форма адаптации. А ось і висновок інформатора, теж надзвичайно цікавий. Со вступлением в партию Хвильовой, который и раньше обращал на себя внимание громадянства, становится в центре такого внимания. Він наполегливо формує коло своїх однодумців. З-поміж соратників Хвильового або олімпійців, як їх тоді називали, ми бачимо Майка Йогансена, Володимира Сосюру, Олександра Довженка, Аркадія Любченка, Івана Дніпровського та багатьох інших. Наприкінці 1925 року трамвай його творчої долі доїжджає до Вафліте – Вільної академії пролетарської літератури. Михайло Яловий, Олесь Засвітній і, власне, Хвильовий – всі вони співфундатори Вафліте. Три мушкетери – неформальні, непередбачувані, блискучі. Проте ключова фігура Хвильовий. Він домінує на інтелектуальному полі, де розгортається спровокована ним же дискусія. Це відкритий на початку 1927 року харківський будинок літераторів імені Василя Елана Блакитного. Колишній архієрейський будинок. Тут у клубі літераторів була читальня, бібліотека, ресторан. Тут письменники збирались, пили каву, обідали, вечеряли, дискутували. А ще письменники грали в більярд. Заядлим більярдистом був Микола Хвильовий. Він притягував людей до себе як магніт. Інтригував, збурював, провокував. Він був увесь час в центрі уваги. Але чому? Як він це робив? Ось запитання. Він навіть не виглядав як інтелектуальний лідер. Літературознавець Григорій Костюк про першу зустріч із Хвильовим напише. Непоказна, середнього зросту, щупленька, зі смуглявим обличчям людина. Я глянув і остовпів. Оце Хвильовий? Це той, хто вивів з рівноваги навіть самого Сталіна у Кремлі? Треба весь час бачити перед собою 20-30 роки, де всі письменники змушені були одягати маски, грати і використовувати езопівські прийоми. Центральним є те, що Шевельов казав – запах слова. В арабесках є такий епізод, коли герой звертається до дівчини і каже «Марія, не будь наївна, я ніс тобі запах слова». Це означає, що не можна в лоба читати ті чи інші тексти Хвильового. Наприклад, коли Хвильовий себе зображає як «я чекіст», то це не означає, що він чекіст.
Вапліти знаходилась ось тут, у Харкові, неподалік від купецького узвозу, що веде до вулиці Університетської. А сам узвіз, до речі, тоді мав назву «Вільна академія». А почуття волі у Миколи Хвильового сягає апогею. На провесні 1926 року він створює третій новий цикл памфлетів під назвою «Апологети писаризму». І це справжня бомба. Заключний 13-й памфлет мав немислимо скандальну назву «Московські задрипани». Таємною думкою за декілька років сяяти надзвичайним світлом. Чуєте? Москвофіли з московських задрипанок, чого ми хочемо? Хвильовий, він як особистість, яка була здатна організувати, сконсолідувати письменників, найкращих письменників, справжніх письменників, тому він становив не певну, а велику загрозу, бо він намагався поєднати чи не тільки поєднати літературну творчість і суспільно громадською такою діяльністю, яка становила загрозу вже не в межах республіки, а в межах Союзу, геть від Москви. Що значить геть від Москви? Москва там, а ми тут. Значить, автономія, окрема державна, не формальна. Українська економіка не російська економіка і не може бути такою. Малоросія вже одійшла в область придання. Росія ж самостійна держава, самостійна. Ну так і ми самостійна. Памфлет Хвильового «Україна чи Малоросія» заборонили до друку. А тепер подивіться, як уважно читали цей текст партійні цензори. Виступи Миколи Хвильового спричиняють широку дискусію. Ним захоплюються, з ним сперечаються, він у центрі уваги. Невдовзі увагу йому приділяють і у Москві. У квітні 1926 року з'являється лист Сталіна до членів Політбюро ЦК КПБУ. Третину сталінського листа присвячено саме Миколі Хвильовому. Надо серьезно взяться за дело овладения новым движением на Украине, борясь с крайностями таких товарищей, как товарищ Хвильовой. Без этих и им подобных мер дело будет страдать. С коммунистическим приветом, Иосиф Сталин. За Хвильовим державна незалежність України неминуча, адже це пройшли всі народи Європи. Відтак протидіяти цьому, значить перетворюватись на гальмо прогресу. Одним розчерком пера Хвильовий перетворює на таке гальмо компартію і всіх її вождів – столичних і регіональних. Хто ж міг йому таке вибачити? Поява сталінського листа означала – полювання на Хвильового розпочалося.
ті проблеми, які став Микола Хвильовий, вони надзвичайно актуальні сьогодні. Це відродження української мови, це відродження сильної європейської української держави. На цьому якраз Микола Хвильовий весь час наголошував. Це і його бачення України, до якої інші країни, інші республіки будуть схилятися і брати з нею приклади. Отакою бачу Микола Хвильовий Україну. І, звичайно, те, що так ізуїцькі ставилися до нього як до митця, як до художника, це була велика, велика трагедія для Миколи Хвильового. В Європу ми підемо вчитися, але з затаєною думкою за декілька років сяяти надзвичайним світлом. Чуєте? Москвофіли з московських задрипано, чого ми хочемо? І це епатажне запитання почули. У травні 1926 року спеціальну статтю проти Хвильового друкує не хто-небудь, а голова уряду України Влас Чубар. У червні Хвильового критикують на партійному пленумі, а у листопаді на 10-му з'їзді КПБУ тодішній лідер більшовиків Лазар Каганович вписує Миколу Хвильового у націоналістичний ухил разом з тоді вже колишнім наркомом освіти Олександром Шумським. Цар хитрощів змінює маску. 4 грудня 1926 року газета «Вістів» у ЦВК друкує покаянного листа трьох мушкетерів – Ялового, Досвітнього і Хвильового. На початку 1927-го Хвильового з колегами виключають з Вапліте. Проте це його не бентежить. Він виграв рік, його справа триває. Виходять друком видання Вапліте. Одначе, на початку 1928 року Вапліте таки ліквідують. Точніше, як тоді висловлювались, академія самоліквідувалася. Публічне шельмування Хвильового було майстерно зрежисоване. Його представляли націоналістичним письменником, націонал-шовіністом, націонал-ухильником, який рухається від ухилу у прірву. І Хвильовий розуміє, попри все, партії треба залишатись. Це єдиний шанс зберегти свободу. Відтак треба каятись. Віддаючи себе на милість комуністичної партії і її центрального комітету, зокрема, я вважаю за потрібне ще раз пригадати всі свої політичні помилки і ще раз засудити їх. Агітуючи комуністичну партію стати в боротьбі двох культур на боці культури української, я тим самим втягував партію в невигідну і ганебну зділку з українським націоналізмом. Я публічно прошу пробачення усіх тих товаришів, з ким я на протязі декількох років вів запеклу боротьбу. Кінець свого роману.
вальдшнепи я знищив. І знищивши, думаю тільки про те, як би мені хоч частково змити з себе ту пляму, яка забруднила моє партійне і літературне ім'я. Як усе-таки гарно, чорт візьми, жити, навіть у цій дійсності. От зараз ніч, 3 година ночі, десь тарахкотять обози скалом, я дивлюсь у вікно, і мені здається, що світ пахне якимись божественними пахощами. Мені здається нарешті, що це не світ, а якась райська музика. Та музика, що я її чую, не би думали, тільки й тільки на полюванні. Документи цієї теки – ще одне підтвердження того, що було ніби два хвильових. Один робив те, що від нього вимагали, каявся, визнавав помилки. Інший переживав і пояснював і сам собі, і тим, хто його оточував, для чого це каяття, для чого він це робить. Ми написали зречення? Написали. Чого ж іще від нас вимагають? Лизати задницю комусь чи що? Що ж до вальшнепів, то я переконаний, не будь їх все одно щось знайшли б і припрягли мені. Це уривок з листа Миколи Хвильового до одного з друзів, швидше за все до Михайла Ялового, лист датований 7 лютого 1928 року. А ось уривок із донесення інформатора. На вечеринке у гражданина Шрага Хвильовой заявил, что его показное письмо как человека настроений вызвано газетной трескотней и что он постарается реабилитироваться перед украинской общественностью. Тим не менш индульгенцию за свои каяття Хвильовой отримує. Після повернення з-за кордону у 1928 році йому дозволяють заснувати журнал «Літературний ярмарок». Тим самим колишні ваплітяни отримують ще один шанс для продовження своєї боротьби. Із донесення свідомителя «Марксист» від 15 января 1929 року. В ближайшее время намечається к випуску альманах «Літературний ярмарок». В литературном ярмарке номер 2 помещен диспут о зеленой кобыле. Символически зеленую кобылу можно считать и Украиной, и партией, и украинской литературой и так далее. Таким образом, в этом диспуте под видом зеленой кобылы могут быть протащены любые контрреволюционные памфлеты, завуалированные шуточной и бессмысленной формой изложения.
мене зовсім небагато часу і його ілюзії будуть зруйновані. Це колишній зал Харківської опери. Невідомо, чи наважився зайти сюди Хвильовий, коли тут навесні 1930 року у справі спілки визволення України судили представників старої інтелігенції на чолі з академіком Сергієм Єфремовим. Проте відомо, Хвильовий друкує кілька статей у зв'язку із процесом, лає та викриває Єфремова і інших. Цар хитрощів розуміє, гратися більше не дадуть. Їм потрібна повна капітуляція. З нього прагнуть зробити раба. Микола Хвильовий справді йшов на дуже серйозні компроміси, внутрішні, які йому коштували дуже багато, так сказати, крові. І те, що він писав репортажі про процес спілки визволення України, те, що він писав про села українські, які гинули від голоду, він, як кажуть, не казав тої правди. Принаймні друкував, і ряд інших моментів говорить про те, що він був теж в тій системі якоюсь мірою, ну, як би сказати, задіяний. І я вірю те, що ті компроміси прискорили його самогубство. Результат не забарився. У 1930 році на 11-му з'їзді КПБУ її лідер Станіслав Косіор закликає «прекратіть травлю товариша Хвильового, який вскрив і откровенно признав свої ошибки». Того самого 1930 року Хвильовий востаннє вибухне новою ідеєю. Він створює організацію та журнал «Пролітфронт». Я починаю перероджуватись. Я забуваю сіреньке життя, сіреньких болів, турбот і пізнаю інший, солодкий світ. Мені так легко на душі, ніби я ніколи не знав тоски й терзання. Дух моїх прадідів оживає в мені, і я безтурботний дивлюся на землю з висоти птичого польоту. Тепер це вже був справжній відступ. Визнано першість Москви в усьому. Визнано літературу лише на замовлення Компартії. Відбувається третє і останнє каяття Хвильового на зборах Харківської організації письменників. Він зазирає у прірву. Бути у партії більше не зможе, а жити без неї не дадуть. Прірва. Ну, що б здавалося слова. Проте в літературі слова – це все. Як і в політиці.
Це Харківський будинок слова. Він побудований у 1928 році. Прихисток українських радянських літераторів. Саме тут їх розселяли, облаштовували, обсаджували інформаторами, щоб контролювати, а згодом заарештовувати. Ось там, на третьому поверсі, у квартирі номер 9, з 1930 року оселився Микола Хвильовий. Поверхом нижче мешкали Іван Сенченко і Григорій Епік. На четвертому поверсі – Майк Йогансен, на п'ятому – Павло Тичина. Тут були квартири Валеріана Поліщука і Леся Курбаса. А ось тут, мешкали люди, яких разом з Хвильовим називали «Три мушкетери» – Михайло Яловий і Олесь Досвітній. Тут же оселились Микола Куліш і Аркадій Любченко. Одне слово – такий собі харківський парнас. Він за 6 років до своєї загибелі передбачав цю загибель. Це говорить про його особисті містичні властивості, про які казала його дружина. Що у Миколи страшна інтуїція. З яким безглуздим, недоречним дисонансом пролунав постріл Миколи Хвильового, саме тепер, коли під проводом партії переможно будується... Наша дійсність прекрасна, але складна і бурхлива. В ній треба міцно тримати стерно комуністичного прямування. За декілька темних годин осінньої темряви перед ним пройшло стільки примар і спогадів, скільки він не бачив за все своє життя. Він остаточно вирішив, що вже не існує, що мешкає на тому боці реальності. І він не тільки примирився з цим, йому навіть радісно було, що він уже нарешті так просто, без усяких перешкод, попав у цей невідомий край. А було колись в будинку слово осіла інтелігентська комуна. Збирались колом, своїм колом, грати в очко. Яловий, Досвітній, Хвильовий, Любченко, Христовий. З часом комуни перетворяться на комуналки, оскільки так за їхніми мешканцями було зручніше стежити і доносити. Вже після смерті Хвильового Іван Дніпровський напише: «Слово живе дивним життям тихого божевілля, пустеля, над якою вже місяць третій бродять дощі». Хвильовий потрапив до цього будинку, коли партійним наглядачам здалося, вони його приручили. Проте вони помилялись. Недаремно ще у 1924 році в своїй автобіографії він написав: «Я з більшою впевненістю вважаю себе комунаром, ніж комуністом. Прошу взяти це до уваги і зробити відповідні висновки». І висновки зробили. У 1930 році, коли Косіор закликав припинити цькування Хвильового, ГПУ розпочинає тотальне стеження за ним. З'являється на світ і ця справа-формуляр. Комунару Хвильовому немає довіри. Всі пам'ятають, як він змальовував у своїх творах комуністів. На жаль, ще досі існує жахливий міф про Хвильового, що він був чекістом. Фактично, це базовано тільки на одному. На його «Я романтиці», де він виспівує
жахи ЧК як щось позитивне. Фактично він показує диявольські сили, яким протистоїть слаба людина Андрюша. Образи чекістів в інших творах не кращі за ці. За чекістськими канонами того, за ким стежили, слід було замаркувати, дати йому псевдонім, кличку. І знаєте, яке псевдо для Хвильового вигадали чекісти? Вальшнеп. Чи розумів Вальшнеп і його друзі, що за ними пильнують? Стежать. Розуміли. Любченко живет в общежитии Березиля. К нему часто ходят украинские поэты во главе с Хвилевым и Тычиной. Собираются обычно по 3, 4, 5 человек. Эти сходки по возможности скрывают от посторонних глаз. Некоторое время назад, когда собирались устроить вечеринку совместно с активом березильцев, то Любченко заявил, что надо отложить, так как за ними сейчас следят. Інформатори фіксують буквально все. Поведінку, настрої, контакти Хвильового і навіть його твори. Хвильовий, будучи в Європі в 1927 году, заявлял, что на Украине делается что-то страшное. Что держимордовский великодержавный дух распоясался так, как англичанин в Китае. И что он готов покончить жизнь самоубийством, лишь бы показать, что здесь творится. Хвильовий забув, чи свідомо не хоче знати, що з революцією фамільярності неприпустимі. На переконання тих, хто стежив за Хвильовим, він – незаперечний лідер і мусив очолювати якусь опозиційну структуру. Саме про це вже з початку 1930-х років починають випитувати заарештованих літераторів. По лінії літератури створюється тісний ідеологічний організаційний блок «Вишня Остап», Аркадій Любченко, Куліш, Христовий, Хвильовий і інші. Ті, хто полювали на Вальшнепа, не врахували тієї обставини, що він сам чудовий мисливець. Він точно й добре знав, де і коли треба полювати на крижнів, бекасів, вальшнепів, яка рушниця потрібна мисливцю, який гончий пес найкраще на полюванні. А полювання давало Хвильовому та його друзям свободу. Їх ніхто не підслуховував, вони вільно могли обговорювати будь-які проблеми. Отже, виходило, що не система полює на Хвильового, а він, химерний характерник, ніби полює на систему. І справжнього Вальшнепа тяжко підстрелити. А Вальшнеп Хвильовий точно знав, він не дасть себе підстрелити. Thank you.
Я з більшою впевненістю називаю себе комунаром, ніж комуністом. Він розуміє, комунаром йому бути не дозволять. Навіть визначено вектор його руху від духилу у прірву. Прірва. Прірва. Я вірю в загірну комуну і вірю так божевільно, що можна вмерти. Він шукає вихід. Він вибудовує драматургію високого і страшного спектаклю, який кине виклик всім. Він може бути ким завгодно, але мішенью він не буде. Не дочекаються. Останні роки поводиться тихіш. Хворіє на туберкульоз, лікувався за кордоном, випиває. Це одне з останніх агентурних повідомлень про Миколу Хвильового. Воно датоване 10 квітня 1933 року. Поводиться тихіш, крім іншого, означало. Нічого вартісного не написав з 1930 року, з моменту фатального переїзду до будинку слова. І щоденник Аркадія Любченка. Сказав увечері у дворі слова, коли п'яні вийшли, тепер тюріни запанують і будуть диктувати шляхи української літератури. І кричав на весь двір: тюрма народів. Ми ж у тюрмі. Із спогадів Івана Сенченка. Була нагода випити у громаді, пив у громаді. Не було такої нагоди, випивав сам. І все розстібав комір сорочки, немов би душно йому було. Бачили, як він п'яний спав на території Шателівської лікарні під парканом. Насувалася зима з 1932 на 33-й страшний рік. І я з більшою впевненістю називаю себе комунаром, ніж комуністом. Ці слова він напише у 1924-му. І того самого року у листі до Миколи Зерова зізнається. Застрелитися ніяк не можу. Два рази ходив у поле, але обидва рази повернувся живим і невредимим. Очевидно, боягуз я великий. Нікчема. Насправді він не боягуз. Він просто готується. Вже по його смерті Іван Дніпровський напише. Він страшенно любив свою генерацію, любив понад усе і мучився за неї. За генерацію, яку політикани поставили в найгірше становище. Осінь. Його улюблений образ, його улюблений час, різнобарвна амальгама світлої печалі та щемливе відчуття перспективи. Незбагненна гра світла і тіні, землі і неба, прозора далечінь і містика туману. Чистий, світлий, ідеальний.
це символіка. Озеро – це джерело життя. А загірні комуни – ті, що будуть далеко, в майбутньому. Це метафора нової ери, отого фантому комуністичного. Він часто цитував Горація. «Хвилину радости умій себе стримати, і в хвилі розпачу заховуй супокій, бо знай, однаково прийдеться помирати. О, Делію, коханий мій». Смерть стала вершиною його містифікації. А день і час смерті він визначив сам, як і належить володарю. А тепер уявімо собі 13 травня 1933-го. За найпоширенішою версією все виглядало так. Ось так, або приблизно так, виглядала робоча кімната Миколи Хвильового, коли його знайшли мертвим в день його самогубства. Роздерті аркуші роману «Комсомольці» і два посмертні листи на столі. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами, нічого не розумію. За генерацію Ялового відповідаю перш за все я, Микола Хвильовий. Сьогодні прекрасний сонячний день. Як я люблю життя, ви не уявляєте. Сьогодні 13-те. Пам'ятаєте, як я любив це число? Страшенно боляче. Коли уважно прочитаю всю вступну новелю, особливо ці останні його рядки, ми бачимо всі центральні точки життя, творчості і смерті Хвильового, в тому числі передбачення своєї смерті. Він говорить про в майбутньому часі про свою загадкову смерть. Вона справді ще досі є загадкою. На початку вступної новелі Хвильовий каже: «Сьогодні моє любиме число – 13. Отже, сьогоднішній день мусить принести нам якусь приємну несподіванку». Не треба думати, що майбутня смерть – це є приємною несподіванкою. Тут знову іронія. Число 13 проходить через все життя Хвильового, починаючи з дня народження і день смерті, так само роки і все інше, весь час. Більше того, в деяких містичних системах це число 13 означає любов. Моє любиме число. Тієї ночі він не лягав спати. Сидів за робочим столом, думав, вирішував, зважував, писав. Коли за вікном загуркотіли вранішні трамваї, він вийшов до загальної кімнати і повідомив родину, що хоче запросити друзів на чай. Запросити, щоб прочитати уривки свого нового роману. За годину у Хвильового зібралися гості. Григорій Епік, Олесь Досвітній, Іван Сенченко, Іван Дніпровський, Микола Куліш. Атмосфера була причудовою. Хвильовий грав на гітарі, читав уривки з поеми Олександра Пушкіна «Беси». Взагалі поводився так, ніби трошки підвипив. Все було добре, аж допоки хтось не нагадав. А де ж, власне, уривки з нового роману? Ах так, схопився Хвильовий. Сьогодні я вас, направду, здивую. Мені дуже тяжко давався цей роман.
Але мені здається, він навчив мене, яким мусить бути письменник в сталінську епоху. Можливо, я навчу і вас, як треба писати сьогодні. З цими словами Хвильовий зник за дверима свого кабінету. Невдовзі пролунав постріл. Це версія, переважно свідчення літераторів-емігрантів. Проте жоден з них не був у Хвильового в момент його самогубства. Лише переказував почуте. Документи із розсекреченої справи засвідчують дещо інше. Сьогодні в 11 часов утра били куліш на Світній «Он і я». Я – це дружина Хвильового Юлія Уманцева. А протокол за підписом обласного прокурора Брона було складено вже о 13 годині 40 хвилин. Микола Куліш і Олесь Досвітній спогадів про цей день не залишили. Понад те, документи із розсекреченої теки засвідчують, що над тілом мертвого Хвильового спалахує суперечка представників двох впливових відомств – прокуратури і ГПУ. Я говорю вам, не мешайте работать. Почему вы так себя ведете? Можно подумать, что вы нас считаете чужой стороной. У членов партии должны быть другие отношения. Вежливо говорю, товарищ, не повышайте голос. Не надо, чтобы волновалась семья. Отже, сваряться за вкрай важливі документи – посмертні записки Хвильового. Згадують якісь матеріали Олександра Шумського та інших боротьбістів. Проте все це забрав Григорій Абрамович Железногорський. На той момент, звернімо увагу, прокурор у спецсправах ГПУ. Документи зникли. Відтак маємо справу з копіями посмертних записок Хвильового, де оригінали і що в них було, ніхто не знає. Ще одна загадка Хвильового. Пам'ять про нього намагалися стерти назавжди. Крім вилучених документів, не лишилося жодного метра кіноплівки. Понівечені фотографії, заборонені і знищені твори. Ніби не було на світі такої людини. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами? Нічого не розумію. За генерацію Ялового відповідаю перш за все я – Микола Хвильовий. Зауважте, Яловий. Ще не розстріляний, лише заарештований. А Микола Хвильовий передрікає і його розстріл, і розстріл цілого покоління, до якого належав. Він бачить наперед
те, що станеться. Часу лишилося надто мало. Ворог вже згуртувався задля останнього нищівного удару. Вже близько. Того самого дня, 13 травня 1933-го, заарештують однодумця Хвильового Олександра Шумського. Наприкінці 33-го загине Олесь Досвітній. Третій мушкетер Михайло Яловий разом з Григорієм Епіком, Миколою Кулішем буде розстріляний у великій групі соловецьких в'язнів в листопаді 1937-го. Разом з ними загине й славетний Лесь Курбас. Розстріл цілої генерації, вихованої ним генерації, генерації, на яку покладав величезні надії. Його відома всім інтуїція звела разом усі чинники. Арешт Ялового – останній саме йому знак. А його місія скінчилась. Він повинен піти першим. Дещо він конспірував, дещо він називав голос. Дуже важливим із письменників є для нього Гьоте, тобто Фауст, Сковорода, Пантелеймон Куліш. І він ризикує, називає Шпендлера, якого в той час називали фашистським філософом, з його циклічною моделлю історії. Насправді, з моєї точки зору, за Шпендлером ховається Штайнер, який теж мав циклічну модель історії. Штайнер в той час, його антропософія були дуже популярними. Рудольф Штайнер, «Im Zeichen der Zeit», «Michaels Schlacht» und deren Widerspiegelung. Рудольф Штайнер, «Знамення часу», «Битва Михаїла» та її відзеркалення на землі. Ми можемо осягнути глибини, якщо спостерігатимемо раптову смерть людської істоти, заподіяну зовнішніми обставинами або трагічним душевним розладом. Якщо людина вмирає насильницькою смертю у розквіті життєвих сил, у момент смерті вона має надзвичайне і знаменне переживання. У цей момент наявний раптовий спалах, раптовий викид виняткової сили духовності. В ніч з 13 на 14 травня 1933-го ось тут за дверима квартири номер 9 лежав Микола Хвильовий. Лежав в труні на столі, обмитий жінками, оплаканий. На правій скроні вата прикривала отвір від кулі, а на лівій була велика гуля від кулі, що не пройшла наскрізь, а застрягла в черепній коробці. Цілу ніч поруч тіла почесна варта. Близькі, друзі, більше, ніж друзі, обрані. Хто дослухався до кожного його слова, хто зрозумів зміст його останнього послання. А в будинку из спецсообщения начальника секретно-политического отдела ГПУ УССР Михаила Александровского о самоубийстве писателя Хвильового. Крайнее возбуждение, охватившее почти все население дома Слова, где жил Хвильовой, не прекращалось в течение целой ночи с 13 на 14 мая. В квартирах, во дворе, в коридорах собирались группы писателей, продолжая обсуждать самоубийство Хвильового. Настроение подавленное. Продолжают расценивать самоубийство как проявление героизма.
Наибольшее возбуждение среди собравшихся в доме имени Блакитного достигло к моменту выноса тела. К этому времени у дома литераторов собралось до 2000 человек. Обращает на себя внимание следующее заявление писателя Йогансена. Хвылевой знал и сознавал буквально международное значение своего акта. В минуту смерти он был покоен и весел. Значит, он знал, что означает и как будет истолкован его выстрел. Чего?